Я йду у президенти. Йду, щоб створити нову систему. Систему неоекономіки та цифрової держави, де ми будемо мислити категоріями Big Data, блокчейн, робототехніки, смарт-контрактів, категоріями нано- і квантово-нейронних технологій, а не категоріями корупції, олігархії, бюрократії та вічної боротьби з ними. Систему, де люди прийматимуть рішення в державі, використовуючи свій голос не один раз в 5 років, а постійно. Ця система стане запорукою того, щоб сучасні українці жили у мирній, заможній, успішній державі, яка буде номером один в Європі. Як буде працювати криптогривня? Як 4 податки забезпечують стрімкий економічний ріст? Чи буде потрібна фіскальна служба, податкова, митниця, прокуратура, Центральна виборча комісія? Як ми здійснимо повну економічну легалізацію? Як ми захистимо право власності? Про це все дивіться в моїх блогах в соціальних мережах.